привіт! Зараз буду собі готувати обід і думаю, поділюсь рецептом салата з вами. У мене є пюрешка, у мене є криця, я робила на мангалі, ще є. І зараз собі ще зроблю салат. Салат дуже смачний, дуже легкий і взагалі класний салат. Я вирішила з вами поділитися цим рецептом. От, у мене берете любі листя салата в магазині, які там продаються. От, у мене отакі от італійські. Бачите, отакі листя салата. Так як мама відказала їсти салат, я роблю тільки маленьку порцію для себе. У мене 3 черіка, зараз пол огурчика у мене, і заправка буде, значить, олівкова олія, потім мед і пармезан. Пармезан, кстати, мені привезли з Італії, дуже смачний. Зараз я візьму нову упаковку, покажу вам, бо тут не видно вже ні названня, нічого. Обалденний пармезан, мені так подобається, тому що є ж... Це я знаю, що є, роблять пармезан з козього молока, або з овечого, або козього молока, точно вам не скажу, от, і з коров'його молока. То мені більше подобається з коров'його молока, тому що я не люблю козі молоко. Колись була у сестри у своєї і спробувала пармезан з козього молока. Ні, ребята, не моє, я вам так скажу, що мені не сподобалося взагалі. От, так що зараз я покажу, до речі, цілу упаковочку вам, щоб ви знали, який брати пармезанчик. Дуже і дуже смачний. Це мені привезли з Італії, от, а можна заказати його в інтернеті. Я гуглила, то можна в Україні також заказати його. Зараз покажу. Ось такий пармезанчик, бачите? От, смачний пармезанчик, але перед цим це в мене така бумажна упаковка. А перед цим в мене був такий, трошки інакший. От, але також з коров'його молока і дуже-дуже смачний. Тут така, тут, і тут нарисований, що тут нарисована? Криска. От, і тут нарисована криска, тільки трошечки вони відрізняються. От, бачите, дуже смачний пармезанчик. Я навіть, буває, так кубиками поріжу і з кофійком п'ю його. Так що я цей пармезан рекомендую. Ну що, мене тут трошки буде не видно. Буде такий, знаєте, голос за кадром. Це не можу ніяк сфокусувати свою камеру, щоб мене було видно і те, що я роблю. Листя салата тут же шмиті. Бачите? Зеленушка. От далі просто беру, ріжу, значить, помідорчики. Отак от на 4 частини. Можна не на 4, можна на 6, хто як любить. Салат дійсно смачний, мені так подобається, я його вже роблю давно на постійній основі. Тим більше зараз у нас все є в продажі, круглогодично. І огірки, і помідори, і все, що хочете. Огурчики я так рубаю товстенько, щоб вони швидко у нас не стікали. Сюди також. Підсалюю. Так, ну що, заправочка до салата. У нас йде ложка меду, столова ложка меду. Далі у нас йде, значить, сік лимону. Небагато так. Це перемішуєте. І далі йде у нас оливкова олія. Це все хорошо перемішуєте. Коли ви вже перемішали до однородної маси і олію, і мед, і сік лимону, тоді додаєте пармезан.
Ти ж я, знаєте, роблю все на глаз. Воно ж пропорції треба. Ну, дивіться, десь, значить, я роблю одна столова ложка меду, десь дві. 2,5 столової ложки олівкової олії і десь чайна ложечка соку лимону і десь 50 грамів тертого пармезанчику. От, і потім заправляємо салатик. Але салатик зараз ще трошки посолю і потім буду заправляти. Салатик посолю зараз. Багато. Щоб не було всього не дуже. Так, у нас такі щипчики. Я так от перемішую. І заправляю салат. Можна сиру пармезану трошки поменше. Спочатку щипчиками мішала, а тепер мішаю ложкою. Але я люблю пармезан, тому я його кладу десь 50 грамів. Готовий. Зараз буду їсти. Подивіться, який гарний та смачний салатик в мене вийшов. Ну, це реально дуже смачний салат, тому я рекомендую, готуйте, це дуже смачно. Дивіться, як це смачно виглядає. Так, я пішла їсти, тому що я голодна. Гляньте, яка смакота. Все аж блистить. Собачка. Я говорю, який він красивий. Іди сюди. Я не знаю, що... Ой, я так знімаю. Я не знаю, що за порода. Іди сюди. Іди, я тебе хочу подивитися. Іди. Іди, красавчик, іди. Ти красавчик? Гляньте, він такий єси. Заховався за гілкою. Так, я скопала, мама заволочила. Мені кажеться, треба. Ну що, у нас получилось. Примерно хоч. Завтра будеш помідори садити? Щас. Щас да, хочеш? Мам, ну дивися, щоб коріння не померзло. Чого воно померзло? І помідори теж. Все, помідори вже садяться. На штык? Да на штык, конечно. А у меня вопрос, а ты что, воду в ямку не заливаешь? В
сира земля, я вчора їх поливала. Є. А, ну. Яка сира земля? Земля тут сира яка. Я так думаю, що вже в травні будуть помідори. Іра. Це я тобі чесно кажу. Вони тільки цвістимуть. Так ось вони вже через неділю будуть цвісти. Не знаю. Вони ну ще... я тобі кажу. Ні, вони ще ж тільки повинні прийнятися, Іра. Вони ж повинні прийнятися. Ну я думаю, що вже десь там наприкінець травня, на моє день народження, будуть вже свої помідори. Не знаю. Побачимо, Іра, ми ще не знаємо. Я вже бачу. По росту помідор. Сидить председатель совхоза. Да? Чи совхоза? Председатель совхоза сидить, кажу, контролює. Та їй холодно. Та їй холодно, жарко, як на вулиці. Ось так мені, дівчатка. Так, мам, у мене на садові ножниці. Обшукала вже все, нема ніде. Отам вони, по-моєму, на цьому лежать. Бачите, як мама вже висадила. Та ще не все висадила. Та не все, ну. Ти бачиш, я тут скопую. Зачем? Тому що Алла сказала, тут мало міста буде. Каже, лучше ти отак зайди, понад теплицею підеш, а тут буде рядками помідори. У Інни посередині є тут. Ну, він не здорова, що. Ладно, пішла, бо я там цвіти обрізаю. Я вам хочу сказати, в тому году купила 4 этих бордюрних хризантеми. От, і жінка сказала, що вони многолітки. Ну, думаю, многолітки – це хорошо. От, хоча я позапрошлому году покупала, у мене нічого не вижило на весну. В общем, все було сухе. Думаю, ну ще цей раз проекспериментирую. Да, красиві хризантеми, все хорошо. Но із 4, по-моєму, вижила тільки оце одна. От. Зараз її хочу отак от обрізати. Вон вирила яму. От. Хочу посадити і подивитися, виживе вона чи не виживе. Знаєте, такий експеримент провести. Так. Бо тут наче десь як живе щось було. Зараз подивлюся. Проведу експеримент якраз. Що воно буде. Інтересно, хто із моїх зрителей садив теж бордюрну хризантему і що ви з нею робили, щоб вона на наступний рік також цвіла? Пишіть мені в коментарях. Може ви її викапували і зберігали в погрібі? Ну, пишіть свої коментарі. Мама обриває дерев'яну піону. Каже мені, чого осінню не обірвала. А я осінню обірвала тільки цей тільки край, а той не обривала. Суха-суха, да? Угу. Надо ветки, мать, такі нижні ці позрізати. А я підмітаю. Вже підмила. Красоту зробила, осталось тут тільки трошки підмісти. І все. Приїде он парень, забере дрова. От сьогодні сливу пиляли. Сливу, яблуню. А, дві сливи, да? Дві сливи, яблуню. От, так що, наводимо потихеньку вже порядки. Даля? І Ляля цілий день на вулиці? Що-що? Зараз землю засираємося. Та не ми ж засираємося, а природа якось так вона. Це, я говорю, осінню замітала. Замітала по кілька разів на день. Ті листя падали, я все время відмітала. Зараз опять, ну, мету, ні кінця, ні краю тому мусору немає. Нічого страшного. Наведемо порядки, буде зато потім красиво і чисто. Да, Тетяна Батьковна, у вас ззаді курточка порвана. Це в неї курточка для... Це стара курточка. Це в неї курточка для огорода. Ладно, будемо далі підмітати, бо время йде, вже вечір. Темніє. Вже вечір. Ну, не то, що время, то йде, але темніє. Да, і темніє. Так, все, Лялечка, тікай, Іра буде замітати. Ну що, ось і вечір у нас на вулиці. Я кажу, хто молодець? Я молодець. Я така задоволена
зморена, але задоволена тим, що я сьогодні дуже багато роботи зробила і в дворі порядки понаводила, попідмітала, і тут клумбу свою прибрала. І, коротше, ще потрібно за двором понаводити порядки, а потім уже будемо приймати за роботу на хоздворі, там, де у нас огород, там, де у нас кури. Коротше кажучи, роботи ще дуже багато, хватає і на весну, хватає і на літо, і на осінь, і на наступну весну. От. Так, ну, ви ж знаєте, що хто живе в частному секторі, що роботи дуже багато в частному секторі. Круглий рік. Так, ну що, ось вечір в хату, я вже буду завершувати своє відео. Зараз я хочу випити чашечку кави. І ви знаєте, щось мені захотілося каву з морозивом. Я ніколи не пила каву з морозивом, а цей раз мені захотілося. У мене є кавуська три в одному, кава, кофе, хто як каже. От, і морозиво каштанчик в мене є. Так що я зараз буду смакувати смаколиками. А вам кажу до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!